От у Демократичній Республіці Конго долають наслідки епідемії холери. Нагадаю, там проходять службу і українські миротворці у рамках місії ООН. Які завдання виконують бійці і як самих військових захищають від небезпечного захворювання, розкаже Геннадій Вівденко. Він перебуває на українській базі у Конго. В українських миротворців у Конго завтра планова вакцинація. В Україні спалах холери. Під прапором ООН тут служать 250 українців. Завдання командування – запобігти захворюванням. Буде проводитись вакцинація проти холери. Всі наші військовослужбовці отримують цю вакцину. Реально, це капельки тут на місці медичного пункту. Я думаю, що ніхто не потрібно з цього приводу волнуватися. Всі ми робимо одну справу, і всі наші хлопці, які сюди приїжджають, захищені максимально. Вакцини проти холери розповсюджує місія ООН у Конго. Щотижня проводять і дезінфекцію проти малярії. Аерозольний препарат. І потім будемо запускати, проводити дезінфекцію. Вбити комара малярійно. Покусають людей. Це спеціальний пристрій для розпилювання. Медик починає роботу. Українська база миротворців у Гомі – це величезна територія. Дезінфектору роботи точно на півдня. 700 метрів квадратних, берем 700-800 метрів. Доходити до курйозних несподіванок. Під дезінфекцію потрапляють наші миротворці та колеги з сусідньої бази з Бангладешу, які просто займалися спортом після зміни. За цю ротацію в нашому загоні не було жодних тропічних захворювань випадків. Не було ні малярії, ні інших захворювань, які розповсюджені в цьому регіоні. От проводились всі заходи в нашому загоні для того попередження заносу та розповсюдження інфекції. Все було виконано, тому наш загін додому буде повертатися здоровий. Я свій склад весь проінструктований, закриває шию. Люди входять в сітках вночі, особливо тут ті особові склади, які заступають в наряд, в добовий наряд. Ну, відповідно, проводяться попереджені заходи з боку медичного пункту. Це от все буде добре. Слідкують на базі і не лише за імунітетом бійців. Нещодавно тут оновили медцентр, у тому числі і стоматологічне відділення. Двері до медцентру українського контингенту в місті Гома, Республіка Конго, завжди відкриті. Повна сертифікація ООН, обладнання та 11 лікарів, які працюють тут. Українських військових медиків тут більше, ніж поважають. До наших лікарів завітав хворий йорданець із сусідньої місії ООН. Адже наш ЛОР тут єдиний на увесь регіон. А два тижні тому українці евакуювали працівника місії, який був на останній стадії малярії. Врятували життя. Геннадій Вівденко, Сергій Місеєдов. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.